Проти надбудови котельні виступили жителі будинків 4 та 8 вулиці Добрянського. Інші благали відремонтувати аварійну покрівлю будинку 38А, що на вулиці Щедріна, та відремонтувати помешкання після обвалу стелі на вулиці Петефі. Нагальні проблеми ужгородців почули депутати на засіданні чергової сесії Ужгородської міської ради. Надбудова поверхів над цією котельнею, по-перше, зменшить доступ сонячного повітря, зменшить доступ сонячного світла до першого чергу до нижніх поверхів, відповідно, порушить право на приватність мешканців сусідніх будинків. Гадаю, нікому не хочеться переговорюватися зі своїм сусідом через вікно. Також проведення будівельних робіт в безпосередній близькості до будинку. 2016 року покрівля в аварійному стані, комісія виїжджала, але вся документація проєктна на місці. Ніхто нічого не робить. Мої мешканці вже стомилися, а я від них також. Збираючи воду і все решта, що робиться у нас на будинку. Тендер на покоси досі не проведений. Через зарості трави, дерев, небезпечного борщівника страждають містяни. Чимало й інших нарікань на безлад у місті. Депутати бурхливо обговорили роботу департаменту міського господарства. Далі пряма мова. У міській раді абсолютно зламаний алгоритм. Я вчора проаналізував всі свої депутатські звернення. Я думаю, що так кожного з моїх колег. 90% цих звернень – це відписка пуста від футболістів. Люди на вулиці не розуміють проблеми. Вони думають, що депутат це той, хто має зробити. Я робити маю виконавчий орган влади. До мене алергетики дзвонять, люди страждають від цього цвітіння бурянів. Звертаюся до міського департаменту, прошу обрізати аварійне дерево, тому що воно висить над тротуаром, там, де діти ходять. У нас вже були прецеденти біля 12-ї школи. У нас нещодавно був прецедент біля на набережні, біля годинки. Був прецедент? Був. Друге, за 30 років я не пам'ятаю місто в такому стані, як зараз є. Всюди щось почати, нічого не завершено, роботи не проводяться. Ми готові терпіти, і ужгородці теж готові терпіти то, коли воно робиться. Сьомий місяць. У нас тендер оголошений на суму річної закупівлі. Чому сума тендеру не зменшиться, не переголоситься, і вже по факту будуть проводитися роботи. А то, виходячи, ми платимо ті ж самі гроші, що ми планували заплатити в лютому, а робота розпочнеться в серпні, і ці гроші просто забере підрядник. Обурені депутати і самовільно встановленими білбордами та сітілайтами у місті. Минулоріч виконком прийняв 100 рішень про їх демонтаж, але жодне досі не виконано. Серед важливих рішень – надання компенсації за пільгові перевезення як комунальному, так і приватному транспорту. На липень місяць ми прийняли рішення, понад 1 мільйон гривень буде передбачено для компенсації перевізникам за перевезення пільгових категорій громадян у нашому місті. Після 10 липня буде звіт казначейства про перевиконання бюджету нашого міста, і ми розглянемо, буде проєкт рішення про виділення коштів для, на друге півріччя про забезпечення компенсації перевізникам за пільгове перевезення громадян у нашому місті. Було дискусійне питання щодо приформування бюджету на 2022 рік. Ну, зараз збираються програми від різних виконавців для того, щоб збалансувати бюджет на 2022 рік. Було критичне зауваження, щоб планувати не на 2022 рік, а на 3 роки. Це 2022, 2023, 2024. Тому було внесено зміни до проєкту рішення і на 3 роки. Льодовий палац за 110 мільйонів гривень побудують на території стадіону «Авангард» за державні кошти у рамках програми президента. Майже 1,5 гектара, щоб це була інфраструктура, парковки, стоянки, під'їзд. Тому ми в цю програму включені. Зараз чекаємо вже рішення уряду про фінансування з державного бюджету. Також затвердили туристичне гасло і логотип Ужгорода, низку програм різних сфер життєдіяльності міста. Серед них – власний дім на 2021-2025 роки для забезпечення житлом переселенців та утеплення багатоквартирних будинків. Загалом понад 8 десятків питань порядку денного депутати не встигли розглянути, зробили перерву, аби продовжити 8 липня.